Сегодня мы с Туркой. Люда, не трогай, не поднимай. Подожди, Рутна. А граната я говорю, что это здесь. Трепань. Леда, смотри. Боже мой. Ленка, письку не порви. Ленка, письку. А ты ж поняла. Жаба. Сніміть Семена з того. Тоже порвала. Ні. З вами тільки... Віта, а що ти там ділаєш, як фокусик? Ще граната вилізе, чи що? Порвала, прикинь. Не що, вона драні штани. Так що мені штопать їх, ну тепер... Модна. Модна, модна. Ну нас нахуй, тому що ми не рами. Ой, стріляй, стріляй. Вона тут валіра не купала.